ремонтують Хмельницькому дороги. Обізна. Серйозно, техніку пригнали. Розширяють нашу обізну. Львів, Вінниця. Гроші вже не розкладають кошти державні, що виділялись на дороги. Вже видно, що щось робиться, хоч що-небудь, але робиться. Айвеко, не поїдеш далеко. Дивіться, хочу вам показати. Євродорога. Це не знаю, де ще таке є. Ну, в Хмельницькій області таке може бути. Бо спеціальний лоток, щоб туди сказала. Бордюра. Ви бачили, що на звичайній дорозі робили, ставили бордюри. Де вони таке побачили? І як це так, що не вкрали гроші, а зробили ці бордюри? Дивно, дивно. Значить, грає роль президент. Якщо в нас Зеленський президент, значить якісь зміни нові. В чому зміни є? Не впізнаю я нашу Хмельницьку об'їзну дорогу. Львів-Вінниця. Ну, масштаби ремонту доріг в Хмельницькому вражають. Я сам здивований, мій колега теж здивований. Невже таке може бути? Ми думали, що тільки може бути таке у Франції, або в Німеччині, або в Польщі. Виявляється, у нас теж таке є. Отже, канал розкрадання коштів державних, мабуть, що перекритий. Або частково, або повністю. Хочете побачити красиві дороги, приїжджайте на Хмельниччину. Заправка ВОК. Урочище, аеропорт. Тут і стоянка для далекобійників. Коля, тут є що, і кухня є, і душ є, чи нема? Пальне дешеве, 19-19, соляра, газ 11,69. Жовта заправка БРСМ, Украфта 21 гривня соляра. Тримаємо напрямок на Ярмолинці. Теж роблять дорогу, розширюють. Так, на вас мій боль роблять. Інтенсивний рух в напрямок Чернівець. Нас всі обганяють. Дві полоси дозволяє обгону.
стоять нічні вовки нас, байкери. Опа, бабушка. Бабушка повідрова. Тоже парень мій друг. Залей, мерсовський мотор поставив, блядь. Я не знаю, Коль, ну кажуть, що треба накривати вже. Дрова тут? І дрова поки не чув, але деякі казали, треба. Так. Дивіться, хочу вам показати дорогу на Ярмолинці, яка вона широка. Чотири полоси. Ну і вліву, і вправо. Ескаватори. Все робиться, все ремонтується. Все вимірюють. Якщо хлопці засранці, нам дорогу не поламають. О, почалася стара дорога. О, стара дорога. Я себе на ній почуваю, як на справжній Україні. Дивіться, хочу показати вам стару дорогу. Їдеш і отримуєш задоволення. На такій дорозі ніколи не заснеш. Ну, може викинути на обочину. Або в якийсь кубер. Подивіться, які ями, який поломаний асфальт. Жах. Жах. Дивіться, яка яма попереду. Як розминатися? Як її проїхати? Дорога робиться. Душа радується. Їжджаємо дуже живописне село Правдівка. Кажуть, що тут пироги дуже смачні. Заїдемо на пироги.